Валентин починає свій ранок з прогулянки. Таким чином ніби долає відстань до свого офісу. Це допомагає йому налаштуватись на роботу, адже через карантин він працює дистанційно. Після подорожі повертається додому та сідає за імпровізоване робоче місце. Чоловік працює в ІТ-сфері. Каже, налаштувати роботи з технічного боку було нескладно. Важче – підготуватись морально, бо домашня атмосфера не сприяє робочому настрою. Вже через тиждень дистанційної роботи Валентин зорганізував для себе діловий простір. Облаштував стіл та зручне крісло. Щодня складає план і щоразу, сідаючи працювати, перевдягається. Я обов'язково переодягаюся з домашньої одежди в ту одежду, в якій би я пішов на роботу. Це допомагає дистанціруватися від домашнього комфорту і перенастроїтися на робочий лад. Найбільший мінус дистанційної роботи, каже чоловік, це відсутність живого спілкування з колегами. Ти працюєш один, вокруг нету колег, ти не можеш там подойти, поздороватися, там, пообщатися на якісь там не робочі теми, а потім на робочі теж. Тому цього, чесно говоря, не вистачає. Коли люди змушені працювати не у колективі, а окремо, психологи радять підтримувати живий зв'язок. Це додаватиме робочої активності. Рекомендую одразу настроїти всі соціальні сети комунікації. Тобто це не Facebook і не Instagram, а іменно Skype, або Zoom, або інші средства общения, які можуть дати живе общение. Іменно відеозв'язь буде давати більш активну активність в роботі і більш інтерес. Тому що пошта – це скучно. Також, щоб ефективніше використовувати робочий час, спеціалісти рекомендують дотримуватись графіку, складати чіткий перелік справ та влаштовувати 20-хвилинні перерви. Однак не всі українці працюють віддалено. Дехто через карантин зараз у вимушеній відпустці. Однак у більшості випадків роботодавці мають її оплачувати, кажуть юристи. За законодавством України, а саме за частину 3 статті 113 Кодексу законів України про працю, карантин слід кваліфікувати як ніщо інше, як простій. І під час простою за працівником залишається його робоче місце і середня заробітна плата зберігається. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».